Слава Ісусу Христу! Через три дні ми шукали в Терезі взірця життя, яке прямує до святості. І вчила нас, як формуватись, як зростати в середовищі сім'ї, потім у нашої спільноти і відносинах до святих, а сьогодні сама свята Тереза хоче показати нам, що постійно діє, постійно жива, постійно чекає на наші молитви, на наші прохання і завжди готова допомагати, завжди готова обдарувати. Вона неспокійна, шукала свого місця в церкві і знайшла. Каже, що моїм покликанням, моїм місцем церкви, моїм завданням є бути в серці церкви, любити, кохати. І та любов, яка ніколи не закінчується, постійно проливається на тих, які відкривають своє серце на святу Терезу. Почуємо зараз слова святої Терези, яка не могла якби заспокоїти себе. Мало було їй, що є кармелиткою, що є нареченою Ісуса, що є матір'ю душ. Без сумніву, ці три привілеї – це справді моє покликання – кармелітка, наречена і мати душ. Однак я відчуваю в собі інше покликання. Відчуваю в собі покликання воїна, священника, апостола, вчителя, мученика. Нарешті відчуваю потребу прагнення виконувати для Тебе, Ісусе, всі найхероїчніші справи. Відчуваю у своїй душі відвагу хрестоносця, панського злава. Я хотіла б загинути на полі бою, захищаючи церкву. І потім ще далі. Ах, попри свою малість, я хотіла б освітлювати душі, як пророки, вчителі. Я маю покликання бути апостолом. Я хотіла б проходити землею, проголошувати Твоє ім'я і поставити на надірній землі Твій славний хрест. Але у мій улюблений однієї місії мені було б мало. Я хотіла б одночасно проголошувати Євангеліє у п'ятьох частинах світу і на найвіддаленіших островах. Я хотіла б бути місіонером не лише кілька років. Хотіла б ним бути аж від сотворення світу і бути ним аж до кінця віків. Але більш за все я б хотіла б, о мій улюблений Спасителю, хотіла б пролити свою кров для Тебе до останньої краплі. І цікаве, що ці мрії, прагнення Терези, здавалось би, неможливі. Здійснюється до сих пір. Це все, що вона прагнула, відчувала, що це Боже прагнення не є неможливі. Каже, Бог не давав би мені таких прагнень, таких мрій, які би були неможливі зреалізувати. Дотого бачимо, що як не все зробила у своєму житті, короткому житті, то це все здійснюється після смерті, коли Бог дає можливість Терезі, щоб вона насправді це все виконувала за його згодою. І хочу сьогодні розповісти про різні сучасні справи, в яких проявляється та присутність Терези, відвага, любов, бо та любов серця церкви постійно працює, постійно жива, постійно б'є. Коли в 1923 році
Pius XI оголосив у святу Терезу блаженною, якби почався, він сам назве ураган слави. 2 роки пізніше вже була святою, 4 роки далі була патронкою, покровителькою місії, хоча ніколи не виїхала, не працювала на місіях, але в серці і в молитві постійно прагнула бути місіонеркою, молилась за місіонерів, за тих, яких Бог посилає там, де ще Ісуса ніхто не пізнав. Теж те прагнення і ця молитва, і це все, що вона в клаузурі монастирі в Лізі через листування, через молитву чинила, це вчинило в очах церкви покровителькою місії. Кимось, хто дуже, дуже багато працював на потреби місії. В 1944 році стала патронкою Франції, в 1997 році вчителем церкви. Дівчина, маючи 24,5 років, стає вчителем церкви. Цей ураган слави якби постійно розвивається, він не пропадає. Може є моменти, в яких нам здається, що якби щось менш говоримо про Терезу, але вона постійно працює в різних кутках світу. Дотого можемо побачити в різних місцях каплиці, костели, санктуарія, тобто таке місце, де в особливий спосіб свята Тереза якби обирає це місце для своєї діяльності. Ну, таким найбільш видатним санктуарієм є Лізьє, де побудовано велику базиліку, місце, в якому також спочивають мощі батьків Терези, місце, до якого всі приїжджають, шукаючи мощі, щоб мати в своїх храмах, в своїх каплицях, в своїх монастирях, щоб жива частинка, кістка Терези була присутня і в цей спосіб, якби кожен міг досвідчити цієї близькості Терези, такої гарної, такої відкритої, радісної, люблячої близькості. Другий найбільш віддатний санктуарій знаходиться в Штатах, в такому містечку Дар'єн, де співпраця з монастирем сестер в Лізьє постійно дозволяє їм збагачувати цей санктуарій і музей різними речами, які належали до Терези. Часто вони просто сестри позичили на деякий час. Там також прибуває багато людей з Південної і з Північної Америки, щоб побути в близькості Терези. Довкола, якби в Україні поки що нема, я надіюсь, тут розмовляв з отцем Петром, що молимось і будемо старатися, щоб в Брюховичах був перший санктуарій Святої Терези на землях України. В Польщі є 2. Хваловіце біля Рибніка і Пожондзе біля Варшави. 2 місця, в яких Тереза проявляє багатство своїх благодати і ласк, так як обіцяла, через дощ троянд, дощ ласк, благодати. Вона хоче, щоб ми постійно пам'ятали про неї, постійно просили. Вона буде з усіх сил, навіть каже, що через крадіжку буде від Бога ці ласки, які потребуємо, буде забирати, буде кидати, буде посилати нам, щоб нам нічого не бракувало в нашому і щоденному житті, в нашої довірі до Господа. І так насправді є. Хто, якби хоча один раз зустрів Терезу, якось так близько, а була така можливість і тут в Україні, бо мощі Терези по цілому світі перегринують, тобто як паломництво таке відбувається, то є це прохання, молитва Терези, щоб бути в усіх кутках світу, на усіх континентах. І фактично так є, що вже багато років ці мощі Святої Терези відвідують.
об'єднують різні держави, різні країни, різні церкви. І кожен може мати можливість побути біля Терези, якби насититись близькістю такої великої святої. Тут в Україні була в 2010 році, думаю, що у Львові була, то може ви мали таку можливість, як ні, то маєте тут на місці також частинку Святої Терези. Після Євхаристії буде така можливість отримати благословіння, попросити щось у неї. Маємо таку можливість, що в 2005 році їздив з мощами Святої Терези в Польщі. І тут хочу розказати чудеса, які бачив через заступництво Терези. І присутність на моїх очах якби здійснювала, може часом невеликі чудеса, але такі, які торкалися серця і якби наблизали моє серце до неї, щоб насправді почув близькість Терези як сестри, когось близького. Вчимося тобто в Кармелі, бо це наша свята, наша дорога сестра, але потреба таких подій, потреба таких моментів, в яких якби можна порозмовляти з нею, можна відчути, як торкається серце, як перед очима проявляє свою велич. Все за згодою самого Бога. Коли заїжджаємо в таке місце, і після служби, після моменту, в який можна було віддати пошану мощам, бо часами десь перебувала хоча б тільки годинку, часом дві. І коли було вже закінчення, настоятел молився кінцеві молитви, підійшла до мене така бабушка і каже, щоб я дав неї білет до неба. Я кажу, який білет до неба? А вона каже, то, що отець дав там сестрі закристі, там священнику, і навіть то такі мощі Святої Терези, реліквії. Біля до неба. Це було призначено якби для таких осіб. Не було їх так багато, але так просила сильно, так побачила в цьому таку нагоду якби бистренької дороги до неба через заступництво Терези, що не можна було просто не дати. І така віра, біля до неба, пряма дорога до неба з Терезкою. В іншому місці досвідчив якби здійснення слів Терези. Вона часто говорила про ліфт. Коли була у Парижі, мала можливість проїхатися ліфтом. І потім до неї доходила така думка, прагнення, що вона така маленька, не зможе по таких великих ступнях, як великі святі, прямувати до неба, що вона хоче ліфтом. Бистренько осягнути небо, цим ліфтом будуть руки Ісуса. Вона таки має старатись якби влізти йому на коліна, в руки, а він вже своєю силою занесе, піднесе Терезу до неба. І будучи у сестер служебничих старовійських, якби в серці їхнього згромадження в старої вші, не можна було коридорами, бо так вузькі були і ці сходи. І не було як доїхати там, дійти до каплиці сестер. Вони придумали, що є така якби технічний ліфт, яким різні товари возять і вниз в кухню, і наверх. І просто ми зайшли з тим реліквіарем, мощами в цей ліфт. І поїхала високо там до каплиці, там була також служба. І після всього, коли ми мали з'їхати на перший поверх, щось там повключали, і ми заїхали і в підвал, і так їздили, тож вона якби поблагословила цілий день. Від даху по підвал, там, по фундаменти. Хотіла поїздити, і так сталося, що через помилку когось так собі подорожувала. В іншому місці, то вже пов'язане з моїм дідусем, приїхав я в рідне місто, Рабка,
Tam також і парафія Святої Терези. До речі, це була перша парафія в Польщі, бо Рабка Здруй то таке місце, де знаходиться курорт лікування туберкульозу. No i kiedy pomerło na tuberkulos, no to wszyscy byli zgodni, że to najkraszy pokrowiter dla tych, jaki tam przyjeżdżali lekowaty. Powstała kaplica, potem chram i zaraz i wielki chram. Ja tam przyjechał z moszczami i dowiedziałem się, że mój dziduś no, pomeraje w lekarni. Piszę do niego, że nie było takiego kontaktu, nie odpowiadał. Kiedy pomolił się, witał Святої Терезі, і щойно ми виїхали з цього містечка, як він помер, так спокійно, так якби насправді почула наші молитви і взяла його до себе, так спокійно, простенько. Також часто говорила про якби такі кроки гіганта. Вона хотіла так бистенько, якби пройти або пробігти цю землю, щоб осягнути небо. І також, коли виїхали до Перемишля, не встигали по дорозі, ну, були різні згромадження, які також хотіли, щоб хоча б на хвилинку зупинитись біля каплиці, біля монастиря, і сестри Завіжанки нам також забрали там 15 хвилин. І думали, що не встигнемо там до Перемишля на зустріч, де єпископи всі очікували на площі ринок. І раптом під'їжджаємо машина, на якої напис, якби кінець змагань. Тривали змагання велосипедистів. І здавалося нам, що просто не пройдемо, бо вони мають свій шлях, свою там. А нам треба було цю дорогу їхати і якось домовились поліцейські, так що чи сказали тим всім велосипедистам, щоб трималися правої сторони. Всі вулиці були закриті, поліцейські, але пожежники, інші витримали, щоб вони спокійно могли їхати. І це нам якби допомогло, щоб ми бистренько проїжджали, вже не дивлячись на ніякі перехрестя, на просто пряма дорога відкрита. І насправді так бистренько, що це 15-20 хвилин, які там думали, що запізнимось, пробігли ще маючи там завищі 5 хвилин до зустрічі. Также і так і чудеса малень пішло. Якби домовились і дозволили, щоб вона так пухнала бистренько, оміяючи всі перешкоди. І також великим, може маленьким для деяких, а великим чудом для сестер Сакраменто у Варшаві було то, що коли була програма цієї перегринації в Польщі, вони якби не достукались, не добились, вже не знайшлося місце, час на те, щоб Тереса могла хоча б на годинку, на пів години до них приїхати, побути в монастирі, в каплиці. Якимсь чином сталося так, що не порахували, що це літні місяці мають 31 днів, і липень, і серпень. І просто сталося так, що один цілий день, що з одного місця, де мав поїхати до наступного, треба було чекати один день. І сестри отримали на цілий день. Хотіли півгодини чи годинку, а через таку молитву, прагнення, що довго якось там добивались, отримали таку велику благодать, що могли на цілий день адорувати, бути поруч Терези. Також, коли ми їхали на північ, біля Лодзі, заїхали на заправку, бо також машину треба було заправляти. Ну, кожен бачив цей реліквіар, і якась сім'я там також заправлялася. І побачивши мощі, підійшла і питає, що це там так довкола було написано, що це перегринація мощей реліквії Святої Терези. І кажуть, що вони не могли бути в рідному місті в Лодзі, в парафії, бо там також і парафія Святої Терези, помолитись біля мощей. А тут якраз вертались з канікул і зустріли
мощі просто так на заправці. І цей момент 10-15 хвилин використали на таку молитву, дякуючи сердечно, що була така можливість для них. Ми також, так як розповідає вона про ці троянди, про пелюстки, які буде кидати з неба до багатьох місцях, такий дощ якби падав на ці мощі, коли ми в процесі йшли через храми, то десь там з-під даху ці пелюстки просто злітали на людей, на мощі, в багатьох місцях, як виходили ми з храму, з балкону. Также цей жест став чимось таким натуральним, що кожен потім старався використати його. В одному селі, в дерев'яному храмі є мощі Святої Терези.